Ми вже зараз перейшли до іншої стадії святкування нашого дня народження Любомира 5 років. Ми зараз в дитячому центрі у Флайкіці. Дивіться, це наші мамульки. Пішли тепер шукати наших діток. Так, ось перша дитинка. Михайлик, передавай привіт. Ку-ку. Так. А там десь буде з'їжджати Софійка з Денисиком. Їм треба ще добратися до гірки. Вже будуть з'їжджати зараз Софійка з Денисиком. Є, клас. Як вони туди вибралися, не знаю. Так, давайте, з'їжджайте. Дітки маленькі наші. А, ну давайте. Ю-ху! Клас! Молодці, клас! Денисик! Денисик, ку-ку! А, такі класні! Софійка! Клас! На батуті? Ось наш іменинник прийшов із Тимуром. Тимітак, ось дякую. На чому не день народження? От такі класні. Так. Все, біжіть, грайтеся. Піду, піду. Хлопчики. Так, ідуть на батут наші Денисик з Софійкою. Це Денисик ще майже ніколи не стрибав. О, привіт, Сергійко, наш найстарший, один з найстарших гостей. О, клас, бу-бу! Супер! Ой, я посижу тут. О. Бабу. О, вони тут гірку знайшли, круто. Ми перевіряємо наші зумові здібності нашої камери. Оп-оп. Йоху! Бух. Клас. Бу-бу. А, клас, батут. До нас прийшла ще одна гостя Лінка. Це сестричка Денисика. Клас, машинку подарувала, супер. Так, Алінка, зараз тебе виженуть. Бо це зал для маленьких діток просто. А, машинка. Клас. Трошки доміно, круто. Ще хочеш показати? Я думала побажання. Бажай, Аліна, казала побажання? На, привіт, на Денисику машинку принесли. О, друзі, дивіться, тут у нас такий стіл дітей. Дитячий. Це наш стіл. Денисик. Yeah.
какие у нас стил. Так, давай. Юля! София! Мокрый, не, нормально. Любчик, ты суши ешь? Крутяцкий. Так, ну что, дитки, давайте Любомира привітаємо за народження. Та стаканчик чистый. И бургеры. Живі суші, шашлички і картопелька. Дітки гарно їдять, набігалися, зголодніли, тепер їдять. Вітаємо! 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 Днем народження! Тепер ми будемо вітати, тато. Давай, народження. А діти поки їдять? Вже топче тут. Ви прям так набрали їсти. Ти що? Друзі, наш такий тортик святковий, дивіться. Це Себастьян і Мічо із фільму. Себастьян крутиться. Так, із грушки велет-грушки. Ой, класний, дуже класний. Класний, так? Дуже класний. Тортик. Де завгодно. А примірно скажи тебе. Ну не в кульках. Не в кульках і не і не все. Розказуй, і ні, все. І все. А потім будемо потім відказати. Бо ми зразу з Тимура побігли, туди почали шукати, але і старші їх збили, і вони пішли далі. А покажи яйця, ти зможеш приблизити? Я сам не побачу. Бачиш? Ось вона. А, воно заховане там. Ну, я йому щось витягну його. Але прикольно, нехай шукає. Ну, зато їм цікаво. Тому тільки що мультики дивилися. О, Юлі треба сказати. Денис тут грається, молодець. Все, хай шукає. Ну, вони поки не там. А потім їм кажемо район. І все. Нам несуть торт. Ось такий тортик наш. Юль. Любчик. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Любчик. Happy birthday to you. Многая літа, літа, многая літа. Многая літа, літа, многая літа. Во здравіє, во спасеніє, сотвори Господи, многая літа. З днем народження! Ти виграє, виграє! Ой, задум! Задум! Ой, ще дуй! Давай, хай хай помагає! Загадав бажання, так? Перезабув! Привід! Хороше бажання! А відкусиш маленький тортик? Тільки свічки приберемо? Тут спереді якраз. Мені треба кусати. Кусай! Ота! А тепер можеш поцілувати дідник? Давай, Тьо. А тата? А тата цілий? Дякуємо. Ото кисмач. Ой, дивись. Тур. Оце залишилось від нашої важки. Маршмеле. Не будемо? А маршмеле будете? О. Клас. Маленький. Жаба.